Привіт! Це Муз Ньюз. І з вами ми, Еліна та Поліна. Щороку напередодні зимових свят виконавці випускають нові пісні. В надії, що вони стануть головними хітами цього сезону. Так Іван Дорн презентував новий кліп «Пісня про ялиночку». Це сучасна джазова варіація на тему радянської пісні 1972 року. Ёлочка любит веселых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта ёлочка в праздничный час каждый иголочкой радует. Відома передноворічна пісня «Кока-кола праздник нам приходить» отримала нове звучання. На неї було випущено відеокліп за участю української співачки Йолки. За словами самої Йолки, ця пісня є дійсно особливою. Відривок з кліпу прямо зараз. Презентував космічний кліп на пісню «Марсик». Дідзо дуже любить дивитися фантастику. І ось у новому кліпі музиканти подружилися з інопланетянами. Образ Марсика команда гримерів виготовляла з особливого латексу в спеціальній печі. Ідеєю кліпу «Марсик» є кумедна пародія на голівудські фільми. І що з того вийшло, дивимося прямо зараз. Кажу йому привіт, я дідзьо, ти хто такий? А він мені, я Марсі з космосу, і я не злий. Кажу йому, а українську мову відки знаєш? А він мені, та в космосі всі так розмовляють. Марсік, my super friend. Марсік, the alien. Марсік, he's so much fun. Марсік, he's number one. І такий був Муз Ньюз. І зимові новинки від зірок. На цьому ми прощаємося з вами. Далі ж в ефірі другий сезон з Качкому. Легко і просто. Приємного вам перегляду. Вдалого всім дня. Бувайте! Девочки, хотел подарок подарить. Только совсем не знаю, что подарить. Мне? Да нет, не тебе, Полине. Только... Но ко мне чего пришел? Иди у нее и узнай. Поль, а можно с тобой поговорить? Конечно, можно. Я хотела у тебя совет попросить. Мне нравится одна девочка, но я не знаю, что ей подарить. Ну и кто же она? Ой, это ее не знаешь. Кажется, я знаю, о ком идет речь. Сейчас девушку ничем не удивишь. Всякие цветочки, игрушки. Это прошлый век. Значит, берешь коробок. Он должен быть, ну, красиво упакован. Берешь рамку и распечатываешь туда какого-то большого паука фотографию. Девушки это просто обожают. А для пущего эффекта положи маленьких жучков или паучков. Вот тебе мой совет, как от женщины. Ни одна девушка не стоит перед таким подарком. Спасибо. А представь твое лицо, когда он тебе дарит подарок, а ты открываешь, а там таракан в букашке. Вот, это тебе. Мне? Ну, спасибо. Володя.